Мої вітання глядачам! З вами Юлія Бублик і просто зараз прогноз погоди на 9 каналі. Що готує для Дніпра п'ятниця, 14 грудня? Маю відповідь – хмари, туман і легкий дощик. Усі ці явища полонитимуть місто протягом всієї доби. Тим часом термометри покажуть – 0 за Цельсієм, 1 тепла. Вітер дмухатиме з південного сходу і півдня. Сила його поривів – 7 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься комфортних значень, а вологість повітря залишиться високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Хмари з туманом пануватимуть в усіх куточках Дніпропетровщини. На Марганець та Нікополь чекають ще і цілодобові дощі. Температури в цих містах коливатимуться від плюс 1 градусу вночі до 0-1 морозу в день. Атмосферний тиск набуде високих значень. Вітер очікується з півдня та південного сходу. Його швидкість – 7 метрів на секунду. Тим часом на заході області пориви 6-метрові. Тиск атмосфери тут лишатиметься комфортним, але замість дощу очікується снігопад, який триватиме від ночі до 14-ї години. Засвітла тут буде прохолодніше, ніж до світанку. Нічна температура становитиме 0 за Цельсієм. У день стопчики термометрів понизяться до 5 з мінусом в Кривому Розі та 2 морозу в Жовтих Водах. Похолодання очікується і в Кам'янському. Тамтешня температура впаде від 1 до 3 градусів нижче нуля. Натомість повітря Новомосковська прогріється від мінус 1 до плюс 1 градусу. Павлоград матиме діапазон від 0 до 2 тепла. Тут і в Кам'янському можливий сніг, тим часом Новомосковськ потерпатиме від дощу. Вітри у цій частині області дмухатимуть з півдня і південного сходу. Їхня сила – 5-7 метрів на секунду. Атмосферний тиск в останніх двох містах буде підвищеним, так само, як і вологість повітря по всій області. І це всі відомості про погоду на п'ятницю, 14 грудня. Поки Дніпропетровщину штурмують опади, я бажаю вам домашнього затишку, теплих шкарпеток і смачного чаю. Бережіть здоров'я, а якщо вже доведеться вибиратися з дому, не забувайте парасольку. На все добре, побачимось на 9 каналі.